Мерія витратить 1 200 000 гривень на ремонт фасадів і реставрацію історичних будівель. Частину коштів знову візьмуть у кредит. Депутати міської ради після тривалого обговорення підтримали програму збереження і розвитку історичного центру. Це гроші на три роки, які розподіляються між чотирма департаментами та управліннями. У рамках програми планується відновити і відреставрувати фасади 200 будинків у центральній частині Одеси. У той же час в ході обговорення стало відомо, що з більш ніж 400 мільйонів запланованих на нинішній рік в бюджеті є тільки 123. Решту коштів потрібно буде десь дістати, причому головним джерелом називають запозичення. До того ж, планують оновити дорожнє покриття у Воронцовському провулку та на Приморському бульварі. Плюс Приморський бульвар, то же саме, ви бачите, в якому состоянии плитка около Дюка потрескана, і около Воронцовської колонади, да і тут, около мерії, треба її теж міняти. Надіємося, где-то в марті-апрелі відіграти тендер і з апреля почати непосредственно виконання цих робіт.